Доброго дня всім! Вітаю вас з Трійцею, вітаю вас з Зеленими Святами і надзвичайно раді бачити сьогодні усіх вас, наших прихильників, наших друзів, наших рідних на 20-літньому ювілейному концерті хору «Феліціо». Колектив з надвірної, знаний далеко за межами Прикарпаття. Це люди, яких об'єднала не тільки любов до музики, до хорового мистецтва, любов до Бога. І сьогодні з цієї сцени вони щиро, радо, щедро будуть ділитися своїм мистецтвом, своєю любов'ю, щоб ви такими самими були щасливими, як і вони. Щасливі разом 20 років. Хор «Феліціо». Наш концерт складається з трьох частин. Перша частина – це духовна музика. Друга – класична музика. Ми запропонуємо вашій увазі месу Франца Шуберта. І третя частина – автентика. Тож, велике прохання вимкнути телефони або перевести їх в беззвучний режим. І приємно всім перегляду нашого концерту. Thank you.
Аллилуйя.
Thank you.
вивчати. Це був хор Феліцію, якому сьогодні виповнюється і ми святкуємо освітній рік. Дякую. До вас звучали поповні твори, григоріанські, грецькі наспіви, а також твори українських класиків Миколи Леонтовича, Миколи Лисенка. А зараз ми... Інтро, вступ нашого концерту. Я так розхвилювалася, що не виключений мікрофон. Хочу представити солістів, ті, які грали на лірі, на контрабасі та на перкусіях. Отже, перкусії Олексій Туєшин, Ліри Гордій Старук, Вірник, який не тільки грає, а ще й виготовляє, власне, між Лірин, і контрабас Володимир Остапів. Солістів інтро нашого концерту Олексій. Неймовірний вступ. Дякую. А наша концертна програма продовжує меса Франца Шуберта під супроводом Академічного камерного оркестру Івано-Франківської обласної філармонії імені Ірини Маланюк, керівник народна артистка України Наталія Мандрика. Солісти, сопрано, заслужена артистка України Ольга Молодій, бас Ростислав Стасько та тенор Віктор Чорновський, виконує хор Феліціо. Меса складається з 6 частин. Велике прохання між частинами не аплодувати.
серед івано-франківської обласної філармонії «Гармонія Нобіла». Керівник народна артистка України Наталія Мандрика. У виконанні колективу щойно прозвучала пісня «Той, хто тримає небо», і той, хто тримає небо, напевно, зібрав 20 років тому колектив, який сьогодні виступає на цій сцені. Феліціо, ми щасливі разом, тому що з Богом. Але є у колективу ще один напрямок – репертуар народних пісень, автентичних пісень. Саме через народні гуцульські колядки, народні пісні колектив став всесвітньо відомим, тому що вони співають ті пісні, які течуть, напевно, в них живих. Отже, автентична музика, народні колядки, народні пісні у виконанні хору «Феліціо». Thank you.
Ісе, Вершені Отце,
він мигом дарував, а витріщі продавав. Поки ти нам біжить, мати свою дочку перейдав, ти верні скаже, чи не чуєш, ну власне ти чим-чим. На вулицю моя мати з бароками танцювати, танцювати. Розмарила, розквітала, розквітала.
Немає,
Пісня «Весільні наспіви» написана 50 років тому.
як у якому, який подарував гусульському ансамблю. І сказав, що солістка підходить на то соло. Ну то добре. Та Дар'янко потішився, і Наталочка дала мені неї такий презент, такий шанс, що за 50 років я не знала, кого маю співати, бо я співала за молоду тоді в молодості, а тепер... Сергія Орла, я хочу подарувати цей презент на вашу господарку, хорову, хорівську, фелітівську, щоб ви мали з неї почастуватися, могли горло зігріти, щоб ви по ваших гастрольних дорогах згадували і Аркан, тому що, направду, знається людей за багато років. Як творча людина, як вміє вона працювати, я побажала, щоб такі люди були у нашого руля, щоб вони були нашими керівниками, творчі люди. Бо деякі кажуть, а творча людина – це не адміністратор, вона не вміє робити адміністративну роботу. Може, не вміє. Вона навчилася 20 років ходити та збирати там всяке. Вона творила. Дай Боже творити тобі цього дуже багато, дуже довго. І так, як у нас з дочками робить, з старшим поколінням, їй це не вдасться. Дай Боже! Дозвольте, я представлю колегу і давнього напарника, партнера нашого колективу. Пані Люба Терлецька, керівник хору «Осана» Івано-Франківська, теж відзначили 20-річний ювілей, лізує там співпраця та напорога. Я хочу дякуватися вам, дорогі наші друзі, друзі, які щасливі є разом. Я сьогодні щаслива, що сьогодні тут цей концерт відбувся в нас в Івано-Франківську, а не в Надвірні. Тому що так багато людей могло сьогодні бути свідками, учасниками цього надзвичайного дійства. Духовної музики, народної, класичної. Це надзвичайне свято, яке ви нам сьогодні подарували. Нехай дасть Бог вам багато сил дожити до 50-ліття і так далі творити. Наталю, ти є тим камертоном, який завжди настроює хор. Я вважаю, щоб твоє серце завжди також настроював Дух Святий. І ви, напевно, не випадково сьогодні вибрали цей день Духа Святого, свято його. Нехай він ніколи вас не покидає, нехай завжди отак над вами крилами своїми вас обіймає. Ми дуже дякуємо, що є з вами. Я думаю, що ми всім залом співаємо цьому колективу «Ноги еліта», правда? Я бажаю, щоб Господь створив вам ноги і ноги еліта. Ще почекати. Добре. Знаєте, у нас сьогодні дуже хвилюючий момент. Я не знаю, чи вам передалося хвилювання надзвичайне, адже вперше колектив своїм сольним концертом виступав на сцені тепер вже Національного академічного драматичного театру, який нам так ласкаво надав приголубок і допоміг організувати цей концерт. Його директор, народний артист України Ростислав Держипільський. Пане Ростиславе, вийдіть, будь ласка, до нас. Я би хотіла на цій сцені запросити людину, яка є давним другом хору «Феліцію», яка постійно допомагає і підтримує, в тому числі фінансово, матеріально, всі наші забаганки, фестивалі, концерти, гастролі і так далі. Наш давній друг, а зараз ще депутат Верховної Ради Юрій Дерев'янко. Приєднуюся і вітаю всіх першу зі святом, зеленими святами, але, звичайно, вітаю цей чудовий колектив з 20-літтям. Ви знаєте, я сам родом з Косова, вже
20 років минулого року було, як я приїхав до Івано-Франківська працювати після навчання в стіни цього театру. Але ну якось так трапилося, що з таким чудовим колективом ближче я познайомився лише декілька місяців тому, а саме коли була Коляда в надвірній. І є речі, є зустрічі, є люди, є колективи, в яких ти раптом закохуєшся один раз і на все життя. Я дуже щасливий, що окрім мого, звичайно, улюбленого колективу Національного театру імені Івана Франка, сьогодні я мав насолоду, щастя слухати ще один з моїх улюблених колективів – це «Гармонія Нобіле», камерний оркестр, чудовий, давайте ще їм поплатимо, подякуємо. Ну, от вже декілька місяців я ходжу з тим, а сьогодні я вже остаточно переконався, що в моєму житті Люба не вражається, за тому саме я вас теж дуже люблю. Мої рідні – то парафіяни, то родина. А колектив, хоровий колектив, який справді є вже сьогодні, я зрозумів, моїм улюбленим. Дякую вам. І я знову весь цей час думав про те, ну, часто ми з Івано-Франківським театром, там часто доводилося один з найкращих провінційних театрів. Я шалено не люблю слово «провінція», завжди кажу про те, що провінція – це не географічний чинник, і можна бути в столиці провінціалом, а можна бути в селі елітною людиною. І цей колектив, ну абсолютно, ну знову ж таки, як сказати, там не рівня надвір, а може рівня надвір, а може у селах і найкращі люди і живуть отам. Це колектив столичного, елітного, європейського рівня. І от, знаєте, коли сказали про Миколайчука, хлопець села, бо одягне йому костюм, народний. Він буде так, як він зіграв геніально в «Тінях забутих предків». Одягни йому фрак, він буде паном з Чистефаник, наш чи будь-хто з наших геніїв, найкращим представником і не розрізниш віденського салону. Ну, от це сьогодні, це саме я думав про цей чудовий колектив. От все є під силу. І стародавні духовні напіви, будь ласка, це геніально. Одягнули фраки, будь ласка, вам меса Шуберта, високе класичне мистецтво. Народняк, будь ласка, і душа, і тіло, і все, що хочеш, і вам дають. Ну я ще пообіцяю, трохи з ним працював, я ж вас положу по тому нежі, чи теж файно співати. Я би вам казав, вже і ходили, і так робили, і то робили, ще й полежите, то важче, ну нічого, правда? Ну а тут Таня. Ще скажу, видиш, ти похвалилася, що за сумісництвом у тебе сестра Наталя. Я, звичайно, теж вклоняюся низько, я знаю, що це таке, як треба вміти зібрати і організувати такий колектив, який раптом відчувається, що це величезна родина і це величезне слово керівника. Наталю, дякую, ви дуже щасливі, але ви разом творите це все. Ну, я сказав, за сумісництвом я побачив, познайомився з цим колективом, тому що учасник хору, ваш земляк Медвернець, я вже сказав на Коляді, мій заступник, де ми його жене набишив з дітей, Ігор Полотайко. Так що це йому дякую, що я так близько вас не знав. Ну, що вам сказати, дай Боже вам здоров'я, 21 рік, 21 рік, це може, де моє 21 рік. Це, напевно, найкращий час, який є. От ви вже в соку, ви просто, ну, що здавалося, що ще зробити краще. Повірте, треба йти далі і з'явиться нові горизонти, треба не боятися. А мені здається, що вам під силу все. З днем народження! Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Дорогі івано-франківці, дорогі прикарпатці, дорогі гості, надвірнянці, дорогі гості Прикарпаття. Я тут, і це не має жодного відношення до політики. Ніякого. Тим більше, що Верховну Раду я не йду. Тому я тут, тому що сьогодні надзвичайне свято. І я хочу сьогодні подарувати цей букет троянд, кожну квітку, кожну пелюстку, кожному члену цього неймовірного колективу, колективу Феліціо, двом колективам, оркестрам, кожному, хто сьогодні був на цій сцені. Ви знаєте, я сьогодні побував у всіх
світових столицях – у Відні, у Нью-Йорку, у Лондоні і вернувся в столицю Гуцульщини, на Прикарпатті. І сьогодні саме ці чудові люди подарували нам це свято – день народження творчого колективу «Феліціо». І я хочу ще раз подарувати це вам всім. Я хочу сказати про те, що це неймовірний колектив, якому 20 років. Це кожен окремий діамант, який сяє в цьому намисті, який пані Наталя зуміла зібрати. І це світло різне. Воно інколи дуже сумне, інколи дуже радісне, інколи дуже яскраве, інколи дуже колюче, інколи дуже ніжне. І це все – це величезна робота, величезна праця. Тому я хочу, щоб ви продовжували це чудове сяяння, нести всім нам таку велику радість і дарувати велику радість. Ви працюєте натхненно, я це знаю, я це бачив. Я більше як 10 років дуже уважно за вами спостерігаю і бачу, як ви це робите від душі. Уже виросло ціле нове покоління, і це також прекрасно. Тому я від усієї душі бажаю вам наснаги, бажаю вам здоров'я, бажаємо творчих успіхів. Ви дуже професійні, так само, як і наймовірно професійні всі сьогоднішні колективи. Два оркестри. І це дійсно світовий рівень. Тому дуже вам дякую. Днем народження. Нехай вам щастить. Дорогі друзі, я вам щиро дякую, що ви сьогодні так радісно і так вас багато прийшло. Ви знаєте, це найбільша похвала і найбільше дякую для мене, для колективу, коли, знаєте, на день народження приходять гості. Найкращі гості – це є ви. Я вам щиро дякую, що вас нині так багато. Я розумію, що наша праця не даремна. І, як вже сказали, що не даремно на зіслання Святого Духа. Ми дуже хотіли, щоб нині прославився Господь. Через наше мистецтво, через нашу працю. Не ми, Він. Він – той, що нам дає все. Дає талант, дає життя, дає здоров'я, дає нам час зустрічатися разом, дає нам силу і витривалість працювати, бо ця праця титанічна. Хористи останній тиждень особливо це відчули. Але подивімося на всіх, що прийшли до нас в гості сьогодні. Чи це цього не вартувало? Дякую вам щиро. Дякую тобі, Боже, за те, що в житті подарував таких людей, як Хористи, моє дороге Феліціо, миле серце. Дякую за всіх тих, що сьогодні з нами були на сцені. Оркестр народних інструментів «Аркан». Камерний оркестр «Гармонія Нобіле». Ті хлопці, які заворожували перед початком концерту. Гордій, який грав на лірі, яку сам же ж і зробив, змайстрував у своїй лірі. Володя, який грав на контрабасі. Лесик Таєшин, який грав на бубнах. Ви знаєте, це все величезна родина. І якщо ми будемо так один одного підтримувати в житті, цінувати і любити, то нам вдасться подолати всі незгоди, які в когось десь є, але я знаю, що немає. Бо ми, якщо тут всі разом, то значить нас немає, в нас все добре. І в нас все буде добре, тому що з нами Бог. І ми всі разом, щасливі, радісні, ми нині частинку серця віддаємо вам. Віддаємо частинку свого таланту, любимо вас безмежно і будемо працювати на славу Божу і для вас, щоб квітнула Україна, щоб підтримувати нашу церковну традицію, нашу традицію і культуру нашого такого красивого гуцульського краю і прославляти ту Україну у віках.
і на цілий світ. Дякую вам щиро. Дякую за аплодисменти, за неймовірну енергетику і атмосферу. Це все для вас. Щиро дякуємо.